Я вообще левша, но левой у меня нет. Она отпала. И теперь как правша там учусь писать и работать правой рукой. Ой, собачки вообще шикарные. Кого наибольше любите? Да, в принципе, всех. Они все молодцы, такие дружелюбные собачки. Мы надаем безкоштовну психологічну допомогу всім, хто постраждав від війни. Це ветерани, це військові, це їхні сім'ї, внутрішньопереміщені особи і, звичайно, діти з особливими потребами. Тому ми працюємо з всіма – і дорослими, і дітьми. Ми проводимо групові заняття, індивідуальні, все по запису і по бажанню самих учасників нашого центру. Чергує. Одна так, друга так. Скільки кормина кожна? А, взагалі. Суть завдання, щоб заставляти, щоб працювали пальці. Вони працюють. Моторик туди, оце таке. З собаками якось воно не так відчуває, що той біль відволікається на них і це все робиться. Чекайте свого улюбленця. На жаль, ні. Кицька вдома є. Це британська веслоуха. Коти є коти. Таке, потіскав і все. З цими можна і погуляти. В нашій команді працює два кінолога, психолог, дефектолог і реабілітолог. Чому саме ми таку команду зібрали? Ми побачили, що треба не тільки надавати хлопцям психологічну допомогу і всім людям, а дуже багато людей саме звертаються з проблемами фізичної реабілітації. Ми підписали меморандум з міською лікарнею другою. Запрошуємо всіх військових, хто проходить там лікування, реабілітацію. І до нас вони приходять на постійній основі. Вони є один раз в тиждень обов'язково. Туди переложили.